наживалися на безпритульних тваринах. Прокуратура Одеської області скерувала до суду справу щодо розкрадання коштів директором будівельної організації та посадовицею управління КБ-будівництва міськради. Йдеться про ремонт будівлі притулку для тварин Ковчег у Суворовському районі. Як з'ясували правоохоронці протягом розслідування, представник компанії-підрядника завищував обсяги виконаних робіт у своїх документах, а чиновниця своєю чергою не перевіряла достовірність інформації і просто підписувала їх. Таким чином вони розкрали з бюджету близько 700 тисяч гривень, не кажучи вже про те, що такими діями фігуранти справи створили жахливі умови існування для півтисячі безпритульних та скалічених тварин. Від самого ранку у дворі на Балківській 5 незвично людно. На інспекцію прибула комісія департаменту міського господарства. Дім визнали аварійним ще всередині 80-х, проте проблема не розв'язана і досі, хоча минуло більше 30 років. Така ситуація стала вже звичною в Одесі, що поступово руйнується. Подробиці далі у сюжеті. Отак, приклавши зовсім небагато зусиль, осипається ркушняк у підвалі будинку, що на Балківській 5. Це наслідки не лише негоди, що відбулася влітку цього року, хоча тоді водою залило весь підвал. Місцеві кажуть, що до їх будинку стікала дощова вода з Краснослобідського та Ольгіївського узвозів. А так як весь тротуар у дірках, звідти вода потрапляла у підвали. Люди роками виводять плісняву, але це не головна проблема. Вот именно вот эта вот трещина, вот эта, она появилась после потопа, который вот нас затопило последний раз. Окна, я могу сейчас при вас, я открою окно, видите, да, я открываю, но все, закрыть я его больше не могу. Все тому, що ракушняк, з якого побудований кутовий дім ще в 30-х роках минулого сторіччя, розсипається через вологість. Ще всередині 80-х дім визнали аварійним. Тоді встановили кілька підпірних стінок, але будівля продовжує просідати. По ночам слышно, як тріщать доски, як відходить, тріщить ця стіна. І якщо упаде ця стіна днем, то буде просто замечательно, а не ночью, коли всі люди сплять. Люди б'ють на сполох, адже попереду зима, і незрозуміло, як пережити її, коли комунікації прогнили, а квартири, що на перших поверхах, можуть звалитися у підвали. За допомогою звернулися до депутатів. Обратились люди, ми созвали комісію, зараз будемо вирішувати цю проблему. Можливо, укріпляти дом, можливо, на наступний рік носити в титул, щоб робити якийсь капітальний ремонт цього дому. Тобто будемо шукати шляхи вирішення цього питання. А от заступник директора департаменту міського господарства каже, що мешканці звернулися пізно і обіцяє, що наступного тижня зроблять експертизу, а згодом і до дій перейдуть. Але коли – незрозуміло. Те, що ви думаєте, що ви зараз підписали, поставили підпис, почту відправили заявлення, воно перестає працювати. Давайте все-таки входити в формат діалогів, розмов між своїми управителями і жителями. Ми спробуємо заказати експертизу, або через УК Суворовський, якщо там дозволяє та сума, яку ви оплачуєте йому. І сюди прийшлемо спеціалістів з департаменту міського господарства, які нам розкажуть, що відбувається з цим домом і є ли смисл його далі реставрировать, ремонтировать, спасать. А если нет смысла? Значит, вам нужно будет отселяться, вас будут отселять. Мы надеемся на то, что наконец-то на нас обратят внимание, благодаря депутату, который у нас сегодня был, и хотя бы поставят нам подпорки, восстановят стену. Я не говорю за новые квартиры, я не говорю за что. Я реалист, и я смотрю на вещи своими, называю вещи своими именами. Ми просимо просто капітального ремонту, відновити те, що рушиться.